Для того, щоб приготувати корисний і хрусткий хліб на заквасці, нам потрібна сама закваска. Сьогодні я покажу вам рецепт закваски, яку без проблем можна виростити вдома. А якщо ви не можете або не хочете її вирощувати, можна замовити вже готову у мене. За посиланням в описі під відео. Для вирощування закваски мені знадобиться ось така баночка. Об'єм у цієї баночки 250-300 грамів. Борошно використовую біле, пшеничне, вищого гатунку. Білок 10,3%. Воду використовую очищену, фільтровану, кімнатної температури. Зараз температура на кухні 24 градуси, на градуснику 26,5 показує, але я знаю, що він обманює на 2 градуси. Вирощувати будемо з мінімальною кількістю борошна, можна сказати, практично без залишків. Отже, ставлю баночку на ваги, обнуляю показники, додаю всього лише 4 грами борошна, сюди ж додаю 4 грама води, загальна маса 8 грамів. І тепер добре перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Накриваю кришкою, позначку не ставлю, тут ще нічому рости, і залишаю накриту баночку при кімнатній температурі до наступного дня, на 24 години. Тільки не ставте баночку на гарячі прилади, або десь поруч, просто залиште на полиці або на столі. Сьогодні другий день, пройшло 24 години, у баночці візуально нічого не змінилося, думаю, вам це видно. Зовсім нічого. Сьогодні збільшую пропорцію у 2 рази. 8 грамів борошна, 8 грамів води кімнатної температури. Обов'язково, коли додаємо нову порцію борошна і води, нашу закваску потрібно добре перемішати, щоб не було грудочок, і закваска збагатилася киснем. І не забуваємо про воду, вода завжди очищена, фільтрована або із свердловини, якщо ви впевнені в її якості. Не потрібно брати із-під крана хлоровану, звісно, якщо ви в Австрії живете, то сміливо беріть з-під крана. Борошно можна використовувати як вищого гатунку, так і першого. І дивіться на етикетки, щоб борошно не було нічим збагачене або вітамінізоване. Від таких вітамінок закваска може погано підніматися, і це може вплинути на процес заквашування. Також воду не використовуйте газовану або, наприклад, кип'ячену. Вона не дуже добре піднімає закваску, і закваска може вийти слабкою. Закваску перемішали, сьогодні вже поставили мітку у вигляді резинки, накриваємо кришкою і прибираємо знову на полицю при кімнатній температурі до наступного дня. Так, день третій. Закваска виглядає ось таким чином, вона підросла і вже осіла. Це видно по слідах на баночці. На заквасці є невеликі бульбашки, вона вже більш активна. У перші дні у закваски якийсь незрозумілий запах. Не дуже приємний, але далі все буде добре. Продовжуємо годувати закваску таким самим способом. Знову додаю 8 грамів борошна і 8 грамів води кімнатної температури. І все активно перемішую, щоб не було грудочок і все борошно рівномірно зволожилося. Поки перемішую закваску, коротко розкажу важливий момент. Пшенична закваска – це живий організм, у якому працюють дикі дріжджі та молочно-кислі бактерії. Саме вони відповідають за підйом тіста, смак і аромат хліба. У перші дні закваска, як я вже казав, може мати різкий, не дуже приємний запах, але це нормально. Так формується правильна мікрофлора, а з часом цей запах стане набагато м'якшим і приємнішим. Зараз наше завдання – регулярно годувати, по можливості в один і той самий час. Тримати при стабільній температурі і не поспішати. Терпіння тут дає найкращий результат. Зачищаю стінки банки, накриваю кришкою і піднімаю резинку на новий рівень. Знову залишаю при кімнатній температурі до наступного дня. Четвертий день, закваска вже чудово піднімалася. Подивіться, на стінках банки видно її слід, але вона вже опустилася і чекає, коли її підгодують. Знову додаю 8 грамів борошна. До речі, у закваски вже змінився запах, він став злегка алкогольний. Додаю також 8 грамів води і добре перемішую. І судячи з того, як росте закваска, думаю, що буду годувати її сьогодні ще раз, увечері. І перейду вже, напевно, на дворазове годування. Ось така консистенція, бачите, як сметана. Очищаю стінки, ставлю мітку, закриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі до вечора. На годин 8. Температура у мене зараз 23-24 градуса. Нам потрібно дочекатися, щоб закваска виросла і почала осідати назад. Так, вечір 4-го дня і це вже буде 5-те годування. Закваска вже збільшувалася більше, ніж у 2 рази. Зараз вона вже опала і її потрібно знову підгодувати. В заквасці вже багато бульбашок, процес іде відмінно. Запах з кожним разом стає приємнішим, значить процес у мене йде правильно. Цього разу я візьму чисту нову баночку і в ній буду вирощувати далі. Я дотримуюсь правила, що посуд має бути чистим. І одразу скажу, що при кожному годуванні закваски я використовую чистий посуд. І в мене немає проблем із кислотністю хліба взагалі, ні з жодною закваскою. Неважливо, це левіто мадре, житня чи пшенична. Але знаю, що це дуже поширена проблема. Відбираю 40 грам закваски, додаю 8 грамів борошна і 8 грамів води кімнатної температури. Залишки можна викинути, їх там зовсім небагато, і вони поки що майже не несуть цінності. Добре перемішую, очищаю стінки баночки, ставлю мітку, накриваю кришкою
і залишаю до наступного ранку при кімнатній температурі. Ранок 5-го дня, 6-те годування. Закваска чудово піднялася, подивіться, у 3 рази. Зараз вона осіла і знову будемо її годувати. Щоб повністю виростити закваску, у мене буде 10 годувань. Візьміть це до уваги. Не 10 днів, а 10 годувань. Подивіться, чудова пориста структура, вже приємний має аромат, як на мене, у порівнянні з першими днями. Годуємо знову. Додаю в цю ж саму баночку 8 грамів борошна та 8 грамів води кімнатної температури. І добре розмішуємо. Як і попередні рази. Ось така консистенція у 100% закваски. Очищаю стінки, накриваю кришкою, ставлю обов'язково мітку, щоб було видно, наскільки закваска підросла, і залишаю при кімнатній температурі до збільшення закваски як мінімум у 2 рази. Приблизно на 7-8 годин. Вечір 5-го дня, 7-е годування. Закваска чудово підросла, ось до цього рівня. Добре видно. Але вже встигла осісти. Пройшло, мабуть, годин 10 після її годування. За консистенцією закваски видно та й відчувається, що вона стає значно кращою і активнішою. Знову додаю 8 грамів борошна і 8 грамів води кімнатної температури до повністю однорідного стану. Зараз годуємо закваску 2 рази на день, вранці та ввечері. Тут немає точного часу, але ще раз нагадаю. Годуємо тільки після того, як закваска почала осідати. І знову ж таки нагадаю, не ставте її в дуже тепле місце, щоб вона не скисла. Комфортна температура для росту 22-27 градусів. Очистив стінки баночки, знову поставив мітку за допомогою резинки, накрив кришкою і залишаю до ранку при кімнатній температурі. Так, ранок, 8-е годування, закваска чудово підросла і якраз починає осідати. Знову додаємо 8 грамів борошна, 8 грамів води кімнатної температури, розмішуємо, очищаємо стінки баночки, закриваємо, ставимо мітку і до наступного годування. Тобто до вечора, коли закваска почне осідати. Якщо закваска там осіла трохи більше або менше, це нічого страшного. Година туди, година сюди – не страшно. Зараз ми на ній нічого не печемо. Вечір, 9-те годування, закваска чудово піднімається після кожного годування. Пориста, ароматна, супер. Робимо все те ж саме. 8 грамів борошна, 8 грамів води, розмішуємо, накриваємо, ставимо мітку і залишаємо до ранку. А якщо комусь буде цікаво, у мене на каналі також є рецепти закваски Левіто Мадре та житньої закваски. Тож переходьте і дивіться. Посилання будуть в описі під відео. Знову ранок, і це вже фінальне годування. Закваска чудово росте, має приємний аромат. Тож це останнє годування перед тим, як її можна буде використовувати у випічці. Сьогодні я беру чисту баночку, відбираю в неї 30 грамів закваски, додаю 30 грамів води і 30 грамів борошна. Пропорція 1-1-1. Як завжди, добре розмішую, ставлю мітку, закриваю кришкою і залишаю підніматись до піку при кімнатній температурі. Залишки, які лишилися, можете викинути, але в мене рука на це не піднімається, тому я просто підгодовую їх у пропорції 1-3-3 і приготую датський млинець. Кому цікаво, посилання на рецепт залишу в описі під відео. Чудово смакує на сніданок або як швидкий перекус. За смаком нагадує запіканку. Ось, подивіться, яку чудову закваску виростив. Пориста, чудово тримає підйом, виросла у 3 рази. Уже не терпиться спекти на ній хліб. І першим, що я спечу, це буде чиабата. Я це вже запланував. Відбираю потрібну кількість закваски для випічки, а залишок підгодую. Закваска у мене залишилося 20 грамів, додаю 20 грамів води і 20 грамів борошна. Розмішую до однорідності, ставлю мітку за допомогою резинки, закриваю кришкою і всім раджу на листочку записувати число, коли годували, в яких пропорціях і час. Якщо пекти нічого зараз не будете, то залиште закваску на столі приблизно на 1 годину, а далі відправте в холодильник на зберігання. Якщо будете сьогодні пекти, залиште, поки закваска збільшиться в 2,5-3 рази.